Подружжя волонтерів Інна та Олег Політови облаштовують новий шелтер для переселенців у селищі Балабине. Кажуть, він стане першим у Кушугумській громаді. На ремонтні роботи волонтери отримали грант від благодійників на суму понад 3000 доларів. Вони виділили нам кошти для ремонту цього приміщення. Ми вже на завершальному етапі, ми чекаємо меблі, які зараз їдуть до нас. На протязі місяця ми вже плануємо запустити і почати приймати людей. Приміщення 130 квадратів, ми плануємо тут заселити 30 осіб. За словами Інни, мешканцями шелтера стануть жінки з дітьми, які виїхали з окупованих та прифронтових територій. Проживання для родин буде безоплатним. До нас звертається дуже багато жінок. Сидять там під градами, бояться виїжджати, тому що нікуди йому їхати, а куди їхати і так без чоловіка. Тому ми вибрали такий шлях – допомагати саме таким жінкам. Ремонтні роботи розпочалися торік у жовтні, каже Олег. В осередку облаштовують 7 житлових кімнат, кухню та санвузол. Також проводять комунікації. Нам прийшлось це все штукатурити, замазувати. Тут були огромні дірки. Ми заливали пол, стелили лінолеум, там плінтуса, всі виключателі, розетки. От, тут колосальна робота в цьому шелтері пройшла. Олег розповідає, разом з дружиною волонтерять з 2018 року. Годують людей гарячими обідами та підтримують їх гуманітарними наборами. Чоловік каже, допомагає, бо на своєму досвіді знає, з якими труднощами стикається переселенець. Я сам з Луганської області, коли у нас в 2014 році почалася ця ситуація, вся зона АТО, війна, мені прийшлося виїхати, я не в 2014, а в 2015 виїхав. Ну, я розумію, як це бути в Примах, як це на орендованих зйомних квартирах жити, ну, тобто, це страшно. Наразі подружжя веде перемовини щодо відкриття ще одного шелтера на 300 квадратних метрів. Втім, вже у Запоріжжі, каже Інна. Зазначає, після української перемоги всі осередки переоблаштують для проживання жінок, які потерпіли від домашнього насильства. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.